Шестеро бійців прибули до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Їх направили сюди в ніч проти 2 лютого. Усі отримали мінно-вибухові поранення під час бою в Авдіївці. Четверо воїнів після обстеження відправилися до воєнного шпиталю. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Стан ще 2 бійців вкрай тяжкий. 2 молодих хлопця, одному 20, другому 23. Одного із бійців висока ампутація почти до проміжності, велика потеря крові. Буквально 10 минут назад його зняли з апарата іскусственної вентиляції легких. У другого бійця черепно-мозгова травма, контузія. Він, на жаль, контакту недоступен, не слышит, но йде з положительною динамікою на поправку.